Євген Погорелов, директор з маркетингу, завітав до нашої студії. Доброго ранку. По-перше, хотіла б тебе привітати одразу. Сьогодні Всесвітній день книг. Я знаю, що ти є автор книжок, тому вітаю тебе з цим святом. Теж, я думаю, ти до нього теж відносишся. І до того, сьогодні день англійської мови. Тому не дарма ми будемо говорити сьогодні про англійські табори для дітей. Отже, в нашому місті діють такі. Розкажи більш детально, що це таке, як вони діють, як проходить навчання. Це вже не перший рік, коли діють англійські табори. Uh-huh. Не лише наша компанія є провайдером, да, такої послуги, як табір англійський, англомовний. А в цьому році, я думаю, ще більше буде. Тобто це і приватні компанії, це і у школах вже табори діють з англійською мовою. Я дуже радий тому, що такий тренд вже існує. Це вже існує років 5-6, здається. І в цьому році це набрало якогось величезного обсягу. І це дійсно круті табори, на мій погляд. Чому? Тому що це не просто опція, наприклад, курси англійського при таборі, да, де він не знаходився, чи то в місті там міського типу, да, там денний табір, чи то десь на морі. А це просто сфокусована англійська мова, яка існує протягом цілого дня. А який би інтерактив діти не отримували, да, щоб вони не грали, з ким би не спілкувалися, це все проходить англійською. Завдяки цьому вони просто занурюються у таку атмосферу англійську, що неможливо нічого не вивчити, неможливо просто вийти з того, не насичитись англійською мовою. Угу. Колись я бачила, я була вже у вашому таборі, просто дивилася, як відбувається робота. Дійсно, викладачі спілкуються тільки англійською мовою. Що робити діткам, які не розуміють? Як швидко вони призвичаються до такого темпу, до таких розмов, і як швидко починають розуміти англійську мову? І скільки діє табір? Я думаю, вони десь за годинку вже починають розуміти. Чому так? Тому що, принаймні в нашому таборі, да, коли дітки приходять до нас в перший раз, в перший день, то вони проходять там невеличкий тест, щоб зрозуміти, який в них рівень англійської, в яку групу їх можна відправити, щоб їм було комфортно. Після того, звичайно, їм там простіше, наприклад, чим іншим діткам. Вони адаптовуються до середовища дуже швидко, тому що проходять зрозумілі речі, і вони знають, що робити. Завдяки цьому це така комбінована методика, щоб вони одразу розуміли, що це означає щось дати, це означає грати в цю гру. Ігри дуже прості, хоча дуже корисні. Ми в цьому році фокусуємось не лише на англійській мові, а на м'яких навичках. Це, на мій погляд, це новий тренд. Він, я думаю, що за рік, за два вже буде в Миколаєві більш такий розповсюджений. Він дозволяє дітям просто отримати навички, які їм будуть корисні в житті подальшому. Тобто це командоутворення, це можливості комунікації збільшення, це якісь дебати, це проєктний підхід до будь-чого. Це дуже багато м'яких навичок, які зараз існують, і яких, на мій погляд, не вистачає навіть дорослим. Ми будемо їм надавати дітям, і це все в англійському середовищі, це все з англійською мовою. І діти, якщо говорити про денний, наприклад, табір, то це протягом тижня відбувається один заїзд, і вони протягом цього тижня приймають участь у якомусь проєкті. І вони протягом 5 днів реалізують цей проєкт для того, щоб у п'ятницю вже зробити якийсь фінальний результат цього проєкту. До речі, у нас будуть напрямки там з журналістики, з блогінгу, і діти будуть протягом 5 днів там створювати власний канал, знімати власні відео, і на виході, я думаю, покажуть якийсь матеріал або то випуск новий. Шкода, що я не дитина, хотіла б я в такому взяти участь, дійсно цікаво. Поки ми говоримо, до речі, хотіла пояснити, чому у нас тут футболки. Наскільки я знаю, футболки супергероїв, так? Це така уніформа ваша, вашого табору. Ми їх розігруємо сьогодні. Якщо ви хочете записати вашу дитину, у неї має бути уніформа. Сьогодні ми безкоштовно розігруємо 47-74-72, код міста Миколаєва 0512. Телефонуйте до студії. Наш гость скаже вам питання, і ви отримуєте для вашої малечі ось таку гарну футболку. Ось трошки покажу. Суперкемп. Зараз показую вам, що можна отримати. Ось така гарненька футболочка, так, можна для вашої малечі. Тому, поки ми говоримо, ви телефонуйте і вигравайте для себе такі призи, так? Але саме питання, так? Питання скажемо пізніше, щоб люди не встигли ще подивитися відповідь. Так, телефонуйте, ось бачите номери, записуйте, телефонуйте до студії, вигравайте футболки. Так, а ми продовжуємо говорити. Отже, є тижневі заїзди. З якого віку взагалі? Бо я дивлюся, футболочки дуже маленькі. Ні, і маленькі, і більшими. З якого по який вік
взагалі приймаєте дітей, можливо, ще в табір? Може, є і для дорослих табір щось таке? Ну, поки що немає, але ще ми не плануємо придумали. Для того, що дійсно ми маємо багато аналогів, да, таких таборів там у світі, там в Європі або там в Канаді, в Америці. І там є такі табори для дорослих, це мовні школи, там, де дорослі люди так само потрапляють в середовище, в якому вони знаходяться, і там протягом 2-4 або більше тижнів вони просто отримують англійську інтенсивну, і вони повертаються звідти, такі англонасичені. І це дуже ефективно. І ми би хотіли в майбутньому створити таку штуку для дорослих. Але поки що це діти. Від, я думаю, десь 6 років до 14 дітям в нашому таборі буде цікаво, тому що для кожного вікової категорії є своя програма. Вона там для більш дорослих дітей вона більш вже серйозна, для більш малих дітей вона трохи простіша, але і тим і іншим буде цікаво. І це можна обрати або міський формат, наприклад, для батьків, які ще не впевнені в тому, що можна дитину кудись далеко відправити, або ми вже там третій рік, 18-й рік, це вже третій сезон, ми робимо табір на Чорному морі, там 2 тижні, де діти просто настільки занурюються в англомовне середовище, що... І в нас там вважають із США, з Великобританії, тому що це круто. І ми би хотіли, щоб це було круто, щоб діти це відчували, і щоб вони поверталися з 2 тижнів на морі просто з вау-очима. Тому... І з мовою, з гарною вимовою англійської, так? Так. Звичайно, що за 2 тижні, мабуть, дива не відбудеться, але це дуже ефективна практика для тих, хто вже вивчає мову. Це дуже цікава штука для знайомства з англійською мовою. І головне, що це, наприклад, якщо казати про табір на морі, то там є дітки з різних місцин, з різних країн навіть, вважаті з інших країн. І це таке обмін культурним середовищем відбувається. І це дуже класно, коли діти можуть подивитися, як воно десь там, і там обрати в себе щось найцікавіше. Так, наскільки я знаю, у нас в місті ще відбувається програма обміну з іноземцями, які є носіями англійської мови. Чи приймаєте ви таких, чи влаштовуєте дітям розмову саме з носіями? Ось, щоб взагалі навіть, я думаю, все ж викладачі хоч якось пояснюють на пальцях, а тут як відбувається розмова з іноземцями? Да, у нас, звичайно, в таборі є носій мови, завжди він і там і в морському форматі, і в денному, і в місті форматі носій мови постійно співпрацюють з нами, вони приїздять до нашої школи. Ми, на жаль, там, чи якось так сталося, що ніяк не пов'язані з програмою, яка відбувається в місті, да, тому що ми це робимо окремо. І я дуже радий, що в місті це відбувається, тому що більше дітей будуть мати можливість все-таки відвідати таку штуку, там, побачити, як це проходить і що це настільки круто. Наші носії мови, ми стараємося їх підбирати, щоб вони там трошки були до дітей зацікавлені, щоб були там, можливо, якісь педагоги, можливо, якісь там психологи, щоб вони знали, як з дітьми поводитись. Або, знаєте, якщо це студент, наприклад, американський, да, то він має в такому напрямку навчатись хоча б. І вони дуже комфортно з дітьми комуніціюють в рамках табору, і дітям дуже подобається. У нас я впевнена, що дітям, напевно, дуже цікаво, тому що англійська мова дійсно така гарна вимова, це цікаво послухати і собі щось взяти. Діти є діти, вони через годину, через дві для них Марк! Тобто він вже друг, і це дуже класно. У них немає таких, знаєте, там меж, як бувають у дорослих, це іноземець. Тобто якийсь час, дуже часто, дуже такий, довгий час ми так ставимося дуже відокремлено до цієї людини. У дітей все простіше, вони одразу так, о, круто, там ми з тобою там робимо якийсь проєкт сумісний, або там ти мій ментор в цьому проєкту, давай швидше робити. Тобто діти, часто підключають іноземців дуже швидко. Слухайте, як цікаво. Я думаю, головне питання, яке цікавить всіх, коли стартує табір? Коли можна вже бігти записуватися? Останні дні травня – це вже буде старт, тобто перший понеділок після закінчення навчального року. Ми вже відкриваємо двері нашого табору, наприклад, у всіх містах, де ми представлені, де табір Адріан існує, в міському форматі і трохи пізніше, десь
середини червня ми вже стартуємо на морі. Це будуть 4 заїзди протягом літа. Тобто саме теплий сезон у всіх сенсах ми будемо надавати для дітей можливість вивчити англійську. Слухайте, ну круто. Я б сама, знаєте, так хотіла б потрапити в такий табір. Сподіваюся, все ж буде і для дорослих. Якщо раптом що, я перша в списках, я записуюсь, бо цікаво побачити, що це і як. Для дітей, я думаю, дуже цікаво, для дорослих не менш. Я нагадую, що ми все ж розіграємо футболки. Якщо ви не позвонили до студії, у вас є ще півгодинки, щоб подзвонити. Питання я знаю, раптом що я задам і скажу правильну відповідь. Якщо ви скажете, то отримаєте таку футболку. А якщо ні, то пізніше буде діяти наш розіграш на нашій сторінці у Фейсбук. Я нагадую, Євген Погорєлов, директор з маркетингу, був у нашій студії, розказав про табори англійської мови, наскільки вони дієві для дітей, наскільки вони потрібні для дітей, і вони дійсно потрібні. Дякую вам.